однозначно це не вкладається ніякі норми ні моралі, ні людських відносин, ні депутатських повноважень, звісно. Єдине, що я не збираюся адвокувати пана Савченка, єдине, нам потрібно визначити юридично правильний сегмент цього питання з приводу того ідентифікації особи, тому що він заперечує, що то був саме він під час цього нападу. Ми можемо, звісно, винести питання з приводу відсторонення. Ну, у нас такої норми, здається, немає відсторонення. Ми можемо його або залишити, або зняти із цієї посади керівника комісії. Тут, знову ж таки, десь інтуїтивно я, мабуть, теж розумію, що це ця людина. Юридично сказати, що це він, ми не можемо як орган місцевого самоврядування, тому що в нас немає доказів від національної поліції. І виходячи з цього, потрібно приймати рішення. Якщо це рішення буде прийнято з приводу відсторонення, це буде політичне, але тут не важливо. Мені здається, в цій